Глібов. Гадюка і ягня. 1872 рік. Під дубом у гаю жила гадюка, непросипуща злюка. Усе було сичить, сичить, щоб кого-небудь укусить. Мале ягнятко там гуляло, скік, верть, туди-сюди. Та якось під той дуб і доскакало, не сподіваючись біди. Гадюка кинулась, та й укусила. От так, як бач, безвинного занапастила. Ягнятко в плач, а потім на травицю впало. Ох, за що ж, за що? Простогнало. А бісова гадюка знов сичить. Щоб тут гулять не сміло, ти, може, затоптать мене хотіло. Вас треба вчить. Ягнятко більше не озвалось. На світі нажилось, награлось, затихло. Спить. Колись і між людьми чимало таких ягнят попропадало. Тепер гадюкам час сказати: минулися вже ті роки, що розпирали боки. Дай Боже, правді не вмирать.